Грошова допомога для переселенців з Донбасу та Криму – 442 гривні щомісяця для тих, хто працездатний, 884 гривні пенсіонерам, інвалідам та дітям, розказала міністр соцполітики Людмила Денисова. Відсьогодні вимушені переселенці можуть звертатись до органів соцзахисту за місцем проживання. Їм потрібно написати заяву, показати паспорт і метрики дітей. Гроші надійдуть наступного дня на їхні банківські рахунки. Загалом на сім'ю не більше 2400 гривень буде допомога на те, щоб ця сім'я була в змозі розрахуватись за своє розміщення і за житлово-комунальні послуги. Якщо працездатна людина на протязі 2 місяців не зареєструється, не буде працевлаштована, то на наступні 2 місяці працездатні буде 50% сплачувати стільки ця допомога. Якщо вона працевлаштується, допомога буде в сумі 442 гривні поновлена.